Херсоні завершується реставрація музею Бориса Лавреньова. Телеканал «Твій Плюс» збирає друзів і партнерів на святковому марафоні. Готуємося до Нового року та Різдва, що планують дарувати херсонці. В Херсоні майже завершили реставрацію екстер'єру літературного музею імені Бориса Лавреньова. Більше 30 років він капітально не ремонтувався. Оскільки це пам'ятник історії, то всі документи від проєкту до кошторису мають погоджуватися у багатьох інстанціях. Адже при реставрації відновлюються усі архітектурні деталі. Це дуже складна робота, тільки процес погодження проєктної документації тривав кілька років. Ми двічі захищали цей проєкт в ДАБі України і отримали врешті-решт дозвіл на проведення цих робіт. Все в законному правовому полі. І, ну, бачите, результат ви наочно бачите і херсонці, і гості нашого міста. Остаточна вартість буде орієнтовно в районі 2,5 мільйонів гривень. Цікавою є історія будинку, який споруджено ще до революції. Спочатку він належав купцю Гурфенкелю, який здав його земській управі під царицький будинок. А вже згодом там жила сім'я майбутнього письменника Бориса Лавреньова. З 90-х років будинок набув статусу меморіального музею і пам'ятника історії. Тому такою важливою є якісна реставрація. Ми розглядаємо можливість відновлення реставрації актової зали, власне, основної будівлі краєзнавчого музею. На конкурс проєктів ДФРР нашим департаментом успішно подано замовлення на ремонт, реставрацію, реконструкцію кіноконцертного залу «Ювілейний». Також ми плануємо і на даний час добігають кінця роботи по ремонту фойє художнього музею імені Шевкуненка. Тобто роботи багато, планів багато. Наукові співробітники кажуть, що музей налічує багато експонатів, не тільки присвячених письменнику, а й історичним будинкам і вулицям Херсону.